У полтавському супермаркеті стріляли. Таке повідомлення надійшло до поліції. На місце події у мікрорайон Браїлки виїхала слідчо-оперативна група. Як виявилося, стрільбу вчинив чоловік, який намагався пронести під светром дезодорант, не заплативши. Охоронці зупинили його та попросили повернути товар. Відреагував агресивно, достав пістолет, почав погрожувати, що буде стріляти. На той час в магазині було дуже багато покупців. Мною була застосована сила, щоб уникнути травмування людей, але чоловікові все одно вдалося один раз вистрілити в пол. На щастя, ніхто із покупців чи працівників магазину не постраждав. Чоловіка затримала поліція. Було встановлено, що указаний гражданин входить в так називаємо групу преступну, яка діяла довго, длительне время на території Полтави, має свою кличку, так сказати, псевдонім. В настоящий момент он уже задержан, арестован на момент проведения следственных действий на 2 месяца. Полтавець раніше уже притягувався до кримінальної відповідальності і відбував покарання у місцях позбавлення волі. Жодних документів та дозволу на носіння зброї у нього не було. Відповідно до санкцій частини 4 статті 296, йому загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.